Зразковий хореографічний колектив «Зорецвіт» студії танцю Бесіцького навчально-виховного комплексу продовжує радувати своєю творчістю не лише бесідчан чи жителів району, а й далеко за його межами. Талановиті, креативні, наполегливі – вони завжди у вирі творчого піднесення і радо діляться цим з іншими. Нещодавно вони побували в Києві, де взяли участь в благодійному концерті-фестивалі «На крилах творчості». Організатором фестивалю виступила Українська федерація дитячих творчих колективів. Ця зустріч вкотре подарувала «Зорецвіту» нових шанувальників їх таланту. Виступивши з хореографічною композицією «Тримай мене», вони отримали диплом лауреата фестивалю. А окрім цього, море позитивних вражень і емоцій. Після завершення виступів учасники колективу відвідали вулицю Інститутську і вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні. Ось такі вони, наші зорецвітівці – талановиті, дружні, згуртовані і патріотичні.